У грудні 2012-го голівудська актриса Кейт Вінслет розпочала у своєму житті новий розділ під назвою «Заміжжя». Вона стала законною дружиною свого бойфренда, мільйонера Неда Рок-н-Ролла, із яким познайомилась за рік до цього. Кейт тільки встигла відійти від однієї радісної події, як на неї чекає інше. За повідомленнями американських джерел, новоспечене зіркове подружжя чекає на поповнення у родині. Цю новину підтвердив офіційний представник Вінслет, додавши при цьому, що вона зараз на сьомому небі від щастя. Раніше зірка стрічки «Титанік» неодноразово говорила у своїх інтерв'ю, що мріє про велику родину із купою дітей. Спочатку вона намагалась реалізувати свої жіночі плани із режисером Джимом Тріплтоном, якому народила дочку. Утім, пара розлучилась, і через 2 роки актриса співала колискові уже молодшому синові від другого чоловіка Сема Мендеса, із яким, зрештою, теж нічого не склалось. Однак третій раз повинен стати останнім. Принаймні, хочеться вірити, що Кейт Вінслет зустрічатиме старість із Недом Рок-н-Ролом і народить йому ще не одну дитину. А поки що актриса не коментує терміни своєї вагітності, обмежившись хіба що радісними емоціями стосовно цієї події. Слідом за Вінслет, літній бебі-бум на голівудських пагорбах продовжує інша кінознаменитість Дженніфер Лав Х'юіт. 34-річна актриса зробила офіційну заяву. Нарешті вона відчує усі радощі материнства. Батьком її первістка став актор Брайан Холісей, із яким вона зустрічається більше року. За чутками, Дженніфер зараз перебуває на 3-му місяці вагітності, однак сама актриса цього не підтвердила. Зірка фільму «Серцеїдки» тільки говорить про те, що схиблена на дітях і буде найкращою у світі мамою. А от який з неї вийде дружина, відмовчується, адже поки що вона не узаконила стосунки зі своїм коханим. Нагадаємо, з особистим життям у Дженніфер не складалось, і з кожним своїм бойфрендом далі заручин і купівля обручок справа не доходила. Однак народження первістка може поставити жирну крапку у шлюбних невдачах Лав Х'юіт.